На календарі 12 липня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 8 хвилин, захід – о 20 годині 45 хвилин. Тривалість дня – 15 годин 36 хвилин. Місяць у близнятах, йде 26-та місячна доба. За народним календарем 12 липня Петра та Павла – одне з найшанованіших в народі свят, встановлене на честь апостолів. Петро проповідував християнство в різних країнах Сходу та Заходу. Павло – автор 14 послань, у яких викладається суть християнського вчення. Здавна зі святом Петра і Павла у нас пов'язували початок жнив. На Прикарпатті, на гірській місцевості – цей день свята пастухів. Це також свято рибалок. Як на Петра день спека, то на Різдво – мороз. Коли на Петра один дощ, врожай непоганий, два – добрий, а три – багатий. А зараз якою буде погода 12 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. Вітер північно-західний – 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 36%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 21 градуси вище нуля, а вдень температура підвищиться до 20-24 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 36,5 градусів тепла була зафіксована у 1959 році, а мінімальна – 13 градусів тепла у 1961 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 12 липня? Овни. Розташування зірок несприятливе, робота зажидає великих зусиль і не принесе значних результатів. Нестандартний підхід до будь-якої справи, неординарність у вирішенні виникаючих проблем допоможе зламати негативні тенденції дня, напружений в емоційному відношенні день. Тельці. Несприятливий день. У будь-якому разі сьогодні не розраховуйте на допомогу збоку. Тільки ви самі зможете допомогти собі. Сьогодні головне не робити помилок і все робити вчасно. Близнюки. Сприятливий день для фізичних навантажень, активного відпочинку на свіжому повітрі. Хороший день для прогулянок, подорожей, спілкування з друзями. Раки. Незважаючи на несподіванки, ви зможете заглибитися в роботу, поліпшити своє матеріальне становище, налагодити і зміцнити відносини з близькою людиною. Рекомендується приділити велику увагу дому, зробити важливі покупки. Зверніть увагу на здоров'я дітей. Леви. Сьогодні робота зажадає від вас великих зусиль, однак позитивні результати позначаться тільки по закінченні тривалого проміжку часу. Напружений в емоційному відношенні день, вірогідні проблеми в особистому житті. Діви. Вірогідні проблеми з житлом або майном, можливі пограбування, крадіжки, в кращому випадку – поява небажаних гостей. Можливо, безліч критичних ситуацій. Розум та інтуїція допоможуть вийти зі складної ситуації. Вам доведеться докласти для цього максимум старань. Терези. Вкрай несприятливий день обманів та ілюзій. Він пройде під знаком невірності, помилкових обіцянок. Можливо, що цей день буде наповнений подіями, пов'язаними з невдалою комерційною діяльністю. Скорпіони. День відзначений зростанням життєвих сил. Великий заряд енергії сприятиме лікуванню. Ваш вплив можуть відчути близькі люди, які звернуться до вас за допомогою. Відкрийте свої серця на зустріч радісті й любові. Стрільці. Постарайтеся уникати всіляких суперечок, не звертайте уваги на критичні зауваження на свою адресу. Козероги. День серйозних провокацій, авантюрних пригод, обману. Ймовірно, романтичне захоплення, яке, на жаль, буде короткочасним. Не виключено, що вам доведеться з'ясовувати стосунки з друзями або родичами. Будьте обачні, дуже часто скандали виникають через неуважність. Водолії. День відзначений відчуттям внутрішньої свободи, бажанням зміни обстановки і способу життя. Водолії можуть відчути смак до екстравагантних вчинків, нерозумних витрат грошей. Рекомендується скоротити непотрібні витрати до мінімуму. Риби. Через ваш самообман і різкі необдумані вчинки цей день несприятливий для встановлення контактів і активного спілкування. Зміна настрою або легковажність можуть зіпсувати репутацію риб. Можливо, що спробувавши залагодити проблеми, риби зуміють відновити своє добре ім'я. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!